Підготовка до осінньо-зимового сезону на Черкаській теплоелектроцентралі у посиленому режимі. Фахівці станції підготовляють енергетичне устаткування і теплову мережу до безперебійного проходження опалювального періоду. Нині у розпалі масштабна реконструкція старого трубопроводу у мікрорайоні Дніпровський вздовж вулиці Меренківська та Нарбутівська. Трубопровід замінюють на новий, сучасний. Така реконструкція відбувається у рамках інвестиційної програми. Ремонт магістральної теплової мережі здійснюють в одному районі, а покращення теплопостачання відчують по всьому місту. Модернізацію проводять за кошти інвестиційної програми, розповідають на Черкаській ТЕЦ. Ось такий вигляд мала стара магістральна тепломережа мікрорайону Дніпровський. Його залізні артерії забезпечують навколишні будинки теплом уже близько 50 років. За цей час труби неабияк зносилися та вичерпали термін своєї експлуатації. Дана теплова мережа, вона була побудована ще в 1974 році, і вже 45 років вона задіяна в теплопостачанні міста Черкаси. Це лише частина великої реконструкції тепломереж Черкаської ТЕС. Є збільшення діаметру теплової мережі з 530 на 720. Уже цього опалювального сезону тепло в оселі тамтешніх мешканців подаватимуть через нову теплову мережу. Старі труби замінюють на енергоефективні, попередньо ізольовані зі спеціальним покриттям. Реконструкція тепломережі загальною довжиною 213 метрів у двотрубному виконанні. Ми вже вирізали стару трубу і ведуться підготовчі роботи до монтування нової сучасної труби. Попередньо ізольовані труби, кажуть фахівці, значно стійкіші до зовнішніх пошкоджень. Звідси і зведена до мінімуму загроза будь-яких поривів та повторних ремонтів, що також убезпечує житлові будинки поруч від підтоплення у разі пориву. Вкладаємо нову сучасну трубу діаметром 720 мм. Ми можемо її бачити. Вона попередньо теплоізольована в спільному поліуретані. Це забезпечить мінімальні втрати температури, забезпечить більш високу температуру теплоносія. Також виробник дає гарантію на ці труби 30 років. Загальна вартість цього проєкту на даній ділянці становить понад 10 мільйонів гривень. Нові труби для реконструкції закупили минулоріч у рамках інвестиційної програми, а цьогоріч здійснюють їх прокладку. Мета підприємства – це поставляти надійне теплопостачання для мешканців міста Черкаси. Зрозуміло, що машини, механізми, теплотраси, вони мають свій термін експлуатації, вони зношуються. Тому підприємствами розробляються інвестиційні програми, ремонтні заходи, направлені на те, щоб підтримувати обладнання в функціонуючому, нормальному, технічно справному стані. Жителі району такі реконструкції мережі дуже раді. Неоніла Андріївна розповідає, що проживає на цій вулиці із 1995 року. За цей час дійсно труби вже зносилися та варто їх оновити. Те, що замінюють комунікації, це, звичайно, дуже вагомо і потрібно для жителів, для мешканців цього району. Так що ми вдячні, що тут такі зміни відбуваються на краще. Реконструкція на цій ділянці триватиме до кінця серпня. До опалювального сезону 100% роботи будуть виконані, і по цій тепломережі буде йти теплоносій для мешканців міста Черкаси.